Весна в Росії. Сьогодні і сумна дата. 15 років тому в Баренцевому морі затонув атомний підводний човен «Курськ». Всі 118 моряків, які були на борту, загинули. Серед них були 22 уродженці Севастополя. Офіційна причина трагедії – техногенна катастрофа. Жалобні заходи, хвилини мовчання, панахиди та мітинги пройдуть сьогодні у різних містах. Нагадаю, аварія «Курська» сталася у перший рік президентства Путіна. Аналітики кажуть, вона разом із Другою чеченською війною показала, яким буде новий лідер Росії. Під час затоплення Курська Путін був у відпустці в Сочі. До роботи повернувся тільки через 5 днів після трагедії. Втім, ставлення росіян до тодішніх дій влади за останні роки змінилося. Опитування Левада-центру показали, 40% росіян вважають, що влада зробила все можливе для порятунку моряків. Одразу після аварії такої думки дотримувалося лише 23% респондентів.